Етикет британського королівського двору формувався століттями. Його правила чіткі та доволі суворі. Американська бунтарка Меган Маркл, ставши дружиною принца Гаррі, не стала строго слідувати традиціям. Пара проявляє свої почуття на публіці, робить селфі з фанатами і навіть забажала жити окремо від королівської родини. А ще вони відокремилися від акаунта Кенсінгтонського палацу в Інстаграму та створили власний. І випадково побили світовий рекорд. За 5 години 45 хвилин на сторінку герцогів Сассекських підписався 1 мільйон прихильників. Це стало новим досягненням, який зафіксували у Книзі рекордів Гіннеса. У кожного правила свої винятки.